Дніпропетровську міську раду сьогодні окупували місцеві захисники тварин. Люди включали сирену, скандували гасла і обіцяли навіть ночувати під будівлею, доки мер не почує їхні вимоги. Активісти хочуть звільнити директора підприємства за поводження із безпритульними тваринами. Основне звинувачення – замість стерилізації комунальники просто відловлюють та вбивають бродячих собак. Підвиття сирен, гучні вигуки та гавкіт собак – саме так сьогодні довелося працювати дніпропетровським чиновникам. Будівлю міськради оточили місцеві захисники тварин. Близько сотні людей – представники трьох найбільших зоозахисних організацій міста – вимагали звільнення з посади директора комунального підприємства, яке займається безпритульними тваринами. Почему мы начали именно выходить на митинги? Потому что у нас стали пропадать наши животные, которые уже были простерилизованы, которые были обработаны, которые были уже с паспортами. То есть коммунальное предприятие, ему дали указание уменьшить численность животных. А у нас, к огромнейшему сожалению, из года в год их просто-напросто убивали. Але найбільше питання активістів до директора фінансове. Шляхом простої арифметики зоозахисники вирахували. Шалені гроші, які міський бюджет щороку виділяє на стерилізацію безхатніх тварин, осідають не там, де треба. Этому коммунальному предприятию выделяется 1,5 миллиона в год на стерилизацию и выпуск животных. То есть за эти 1,5 миллиона они смогли 14 собак простерилизовать. Например, мы предлагали в горсовет бюджет именно по стерилизации бездомных животных. За 5 лет мы планируем простерилизовать порядка 80% всех бездомных собак в городе. Нам для этого надо всего лишь 400 тысяч в год. Все, нам больше денег вообще не надо. Это 300 гривен на одну собаку. Что его либо закрыли, либо директором был человек, который разбирается в проблеме, который будет комплексно решать проблему, а не просто отмывать деньги, закупать крематории, закупать холодильники для трупов, которые, в общем-то, не нужны. До людей виходить заступник міського голови і з усім погоджується і додає, до чиновника, якого люди звинувачують у корупції, справді є питання. По моїм даним, директор КП руководить не професіонал в цій отраслі, тому, по большому счету, необхідно у людей спросити, кого вони бачать. Пусть они поставят подписи, что мы этому человеку доверяем, и пусть тогда и дать ему полномочия. По большому счету здесь у исполняющей обязанности городского головы нет шансов уже не принять решение. То есть затягивание решения – это только накаливание социальной ситуации. Активісти прориваються в кабінет до виконуючої обов'язки мера Дніпропетровська не просто із емоціями, а з висновками двох робочих комісій, які підтвердили звинувачення зоозахисників. Але інший заступник міського голови категорично проти звільнення директора, швидко змінює тему бесіди і зрештою звинувачує вже самих активістів. Є комунальне підприємство, є багато жалоб, є хтось хоче на цьому зробити дивіденди, заробити. У мене є нюх і є очі. Я посмотрел на человека и на его предложение, я могу вам нарисовать схему, которую вы хотите это сделать. Зрештою, усе переростає у взаємні звинувачення, і вимоги активістів мер таки не задовольняє, а призначає ще одну, вже третю комісію, за результатом якої і приймуть рішення щодо одіозного чиновника. Нині, каже, немає юридичних підстав. Дайте мне законные предложения, не обоснования, законные предложения, чтобы я приняла решение уволить руководителя коммунального предприятия. Якщо ж і рішення третьої комісії для мера буде замало, зоозахисники обіцяють влаштувати безстрокову акцію протесту разом із безхатніми тваринами прямо під кабінетом міського голови.